І в цьому сенсі парламент має робити все можливе для того, аби максимально посилити захист військовослужбовців і дати можливість військово-промисловому комплексу нормально працювати. Це є комплекс законопроєктів 1806, 1688, 1694 і 1695, які необхідно ухвалювати. На вівторок вони стоять, ми однозначно це підтримуємо. Ще одна ініціатива, яку запропонували комбати Народного фронту, з тим, аби виключити із закону про мобілізацію заборону брати участь у військових діях для народних депутатів України. Оскільки сьогодні ми знаємо, що є певні проблеми з мобілізацією, і депутати, які бажають, можуть тут бути прикладом для українського народу, тут цілком нормальна ініціатива. Наші комбати кожні вихідні і кожну несесійний тиждень їздять в зону АТО, беруть участь у військових діях. І очевидно, що такий приклад буде позитивним для українського народу, коли це будуть робити і інші народні депутати. Таке право їм треба надати. Це законопроект 1771, і я би дуже просила поставити його до порядку денного.